Так, виїхали з першої загрузки, їдемо на вторую загрузку, знаходимося в Італії. Кампігліоне. 400 метрів пересечь дорогу з круговим движением. З'їдьте, используя второй з'їзд. Ви перевищаєте допустимую скорость. Кампігліоне розгрузилися. Їдемо назад в сторону. Торино, чи яка Торине? Торино. Ви перевищаєте допустимую скорость. Через 100 метрів пересеките дорогу з круговим движением. З'їдьте, используя второй з'їзд. Кольца на кольцах, кольца кольцами поганяють. Через кожні 500 метрів, де перекресток, там і кольцо. Готовьтесь к правому повороту через 950 метров. Вы превышаете допустимую скорость. Итальянцы обгоняют сплошно. Они обгоняют. Превышение хорошее в них тоже, как и у нас. Походу превышают. Ну хотя напарник сказал, ну 5 км закрывают глаза вроде, до 5 ще там можно. Виноградники. Лоза така як деревина, цей стовбур така як деревина товщиною. На следующем повороте поверните направо, затем плавно поверните направо. На следующем повороте поверните направо, затем плавно поверните направо. Плавно поверните направо. Вы превышаете допустимую скорость. Готовьтесь через 800 метров держаться правее. Теперь держимся правее. Держимся правее. Люськой поганяє. Так, 30 км. Зараз же все-таки, чи це тут, чи це далі. Хочу показати той оплату дорог. Телепас той жовтенький у нас, воно висить на этому. Та їх там висить, у нас там 5 штук.
такі вузенькі тут дорожки. Ну, це як би національка. Це не автобан, це національка така. Земля в них рижувата, з каміннями. Це ще чорна справа, ще більш-менш нормальна. А там була взагалі як глина. Трошки далі. Туди за Турином цим. Перед тобою, блядь, зараза. То там скида, то там скида, і починає волочитися.